Україна отримала майже 2 мільярди євро безумовної фінансування від ЄС в межах Ukraine Facility. Повідомляє про це Міністерство фінансів України. Тобто це новий транш від Європейського Союзу. Наступні транші в межах інструменту Україна отримуватиме щоквартально за умови виконання індикаторів, визначених у плані України. Ну і народний депутат України Ярослав Железняк повідомляє, що наступний транш по Ukraine Facility ми вже зможемо отримати восени. А прем'єр України Денис Шмигаль зазначив, що ЄС є найбільшим донором з початку повномасштабної війни і надав прямої бюджетної підтримки для нашої держави вже на 35 мільярдів доларів. Тож очікуємо і на наступні транші. 1,9 мільярдів євро, якщо бути точним, саме сьогодні нам передали. Ну і звісно, що ця програма розрахована, якщо я не помиляюся, загалом на 50 мільярдів. Тож, звісно, будемо чекати і наступного поповнення. Ну а президент України Володимир Зеленський звернувся до Організації Американських Держав і подякував за підтримку української формули миру. Глава держави наголосив, що Україні потрібні конкретні кроки, які допоможуть наблизити справедливий і тривалий мир для українців. Тож зараз Україна формує команди і групи, які будуть розробляти план дій за формулою миру. Президент закликав Організацію Американських Держав, яка об'єднує 35 учасників, долучитися до спільної роботи, щоб уже на наступному глобальному саміті змогли визначити шлях, за яким справедливий мир переможе жорстоку війну. Нам потрібні реальні кроки. Усе, що може наблизити справедливий і тривалий мир для нас, а отже, надійну стабільність для всіх у світі. І це має бути зроблено справді чесно, не за лаштунками. Мир із таким агресором, як Москва, не може бути предметом торгу. Як і будь-який інший злочинець, Кремль хотітиме більшого. Але навіть Росію можна примусити до миру і визнання всіх принципів і цілей статуту ООН. Я дякую вам за підтримку наших зусиль і запрошую вас до спільної роботи. Саміт лідерів Євросоюзу стартує у Брюсселі. Впродовж 2 днів глави європейських країн будуть обговорювати безпекову та політичну ситуацію на континенті, а також розподілятимуть топ-портфелі в головних установах ЄС на наступні 5 років. На місце президента Єврокомісії претендують одразу 8 кандидатів, у тому числі і чинна очільниця Урсула фон дер Ляєн, а головним претендентом на посаду голови Євроради замість Шарля Мішеля є прем'єр Португалії Антоніо Кошта. Він був одним із європейських лідерів, який прибув до Києва та запропонував допомогу після початку повномасштабного вторгнення Росії до України. На посаду головного дипломата ЄС замість чинного Жозепа Бореля може прийти Кая Каллас, глава естонського уряду. Європарламент повторно може очолити Роберто Мецола, а призначити нових керівників у Брюсселі поспішають вже до початку липня, бо відтоді в ЄС почне головувати Угорщина. Ну і крім того, на сьогоднішньому саміті лідерів ЄС можуть підписати безпекову угоду з Україною. Для цього туди має прибути і президент Володимир Зеленський. Його візит офіційно не оголошено, але дипломати повідомили, що президент України прибуде на саміт. Угода гарантує Києву продовження постачання зброї, надання навчальної та іншої допомоги у сфері безпеки на довгі роки, повідомляє Reuters із посиланням на текст документу. Також пишуть, що документ містить зобов'язання ЄС щодо надання допомоги Україні в 9 галузях політики, безпеки і оборони, включно з постачанням зброї, військовою підтримкою, співпрацею в оборонній промисловості, а також розмінуванням. В угоді зазначено, що в разі майбутньої агресії країни ЄС та Україна протягом 24 годин проведуть консультації з приводу потреб Києва і швидко визначать подальші кроки відповідно до зобов'язань. Документ є частиною ширших зусиль партнерів України щодо гарантування того, що вони підтримуватимуть Київ у довгостроковій перспективі з урахуванням війни, що триває, і того факту, що Україну найближчим часом не зможуть прийняти ні в ЄС, ні в НАТО. Джерела у Європейському Союзі кажуть, що такі угоди не є аналогом пакту взаємної оборони між країнами НАТО, але вони являють собою зобов'язання надавати Україні зброю та іншу допомогу для зміцнення її власної безпеки і стримування будь-якої майбутньої агресії.
У проєкті угоди з Європейським Союзом йдеться про те, що зобов'язання блоку діятимуть, доки Україна прямує європейським шляхом і будуть переглянуті не пізніше, ніж через 10 років. У документі не вказується вартість або кількість майбутньої допомоги, але зазначається, що ЄС погодив виділити 5 мільярдів євро у фонд військової допомоги Україні саме цього року. Подальше щорічне фінансування, воно може бути передбачене до 27-го року, і дійсно його можуть змінювати і змінюватися відповідно сума цієї допомоги. Ну і те, що Володимир Зеленський, ймовірно, прямує таки до Брюсселя, свідчить той факт, що сьогодні з неоголошеним візитом він побував на Львівщині. На Марсовому полі Володимир Зеленський вшанував пам'ять загиблих захисників. Ну і на цьому полі, як ми знаємо, з квітня 22-го року ховають воїнів, які загинули, захищаючи Україну від російських окупантів. Польща та країни Балтії закликали Європейський Союз побудувати лінію оборони вздовж кордону з Росією та Білоруссю. Це потрібно для того, аби захистити блок із 27 країн із населенням у 450 мільйонів осіб від військових загроз та інших дій з боку Москви. Дипломати вже оцінили вартість будівництва такої оборонної лінії, а це 700 кілометрів кордону, і обійдеться це будівництво у 2,5 мільярда євро. Європейські інвестиції в оборону та її фінансування також обговорять лідери ЄС на саміті у Брюсселі. Створення системи оборонної інфраструктури вздовж зовнішнього кордону ЄС із Росією та Білоруссю дасть змогу розв'язати гостру і нагальну потребу захистити ЄС від військових і гібридних загроз. Масштаб і вартість цього спільного проекту вимагають цілеспрямованих дій ЄС для його політичної та фінансової підтримки. Необхідно вжити надзвичайних заходів, оскільки зовнішній кордон ЄС має бути захищений військовими та цивільними засобами. Ну і заклик до спільного фінансування лінії наземної оборони на східному кордоні Європейського Союзу з'явився після попередньої ініціативи Греції та Польщі створити систему протиповітряної оборони ЄС за зразком ізраїльського залізного купола, яка б координувала нині розрізнені системи протиповітряної оборони країн-членів ЄС. Ну а країни НАТО матимуть проблеми із мобілізацією у разі війни з Росією, повідомляє Financial Times. Європейські країни, що входять до Альянсу, мають проблеми із набором нових військовослужбовців. На папері європейські союзники по НАТО мають загалом майже 2 мільйони військовослужбовців. Мабуть, цього достатньо, щоб протистояти Росії. Але насправді європейським країнам НАТО буде важко залучити до участі у конфлікті понад 300 тисяч військовослужбовців. І навіть у цьому випадку підготовка вимагатиме місяців, наводить видання думку аналітиків. Необхідність мобілізації саме такої кількості людей журналісти не пояснюють, однак у липні 23-го року лідери країн НАТО затвердили план розгортання 300 тисяч військових на східному фланзі Альянсу на випадок війни. Проблему з дефіцитом кадрів в армії, зокрема, мають Німеччина, Велика Британія, Франція та Італія, зазначає газета. Чисельність Збройних сил Німеччини становить 180 тисяч осіб, і їй не вистачає щонайменше ще 20 тисяч для виконання зобов'язань у рамках НАТО. Цей дефіцит є одним із найбільших в Європі. Велика Британія протягом останнього десятиліття не виконувала щорічних планів щодо набору військовослужбовців, а минулого року чисельність сухопутних військ країни скоротилася на 4 тисячі осіб. Чисельність Збройних сил Франції з 2014 року також зменшилася більше як на 16 тисяч військовослужбовців, уточнює Financial Times. Найкраща ситуація і в Італії, де чисельність Збройних сил за 10 років скоротилася із 200 тисяч до 160 тисяч військових. Франція і Велика Британія є найсильнішими військовими силами в Європі, але їхні збройні сили розраховані на швидке розгортання та виконання конкретних місій в інших країнах або регіонах, а не на довготривалу присутність на місці конфлікту. Колишня помічниця генсека НАТО та експертка Європейської ради із міжнародних відносин Каміла Грант зазначила, що оборонне планування в Європі не було масовим, і це спричинило прогалини
у процесі набору та щорічне скорочення Збройних сил у більшості країн континенту. Якщо виникне криза, ми повинні бути в змозі переконати російську сторону, що на їхньому шляху стоїть не лише польська армія, а й що кавалерія наближається. Наразі країни Європи зосередилися на збільшенні військових бюджетів, але мало хто поставив завдання на заклик більшої кількості громадян, каже колишній військовий та старший науковий співробітник Міжнародного інституту стратегічних досліджень Бен Баррі. Якщо більше європейців не обиратимуть військову кар'єру, їхні уряди можуть шукати інші способи залучити їх до служби. Цієї весни, наприклад, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус запропонував свою велику ідею, щоб розв'язувати проблему дефіциту військ. Німеччина повинна розглянути можливість введення призову в тій чи іншій формі. Берлін пропонує розіслати анкету усім 18-річним німецьким чоловікам. Близько 400 тисяч щорічно з питанням про їхню готовність пройти військову службу і про їхні навички. Менша кількість із них потім буде зобов'язана взяти участь у зборах для потенційного відбору. А це близько 40 тисяч на рік, сподіваються, у Міністерстві оборони Німеччини. Вже сьогодні о 21-й за американським часом і о 4-й ранку за київським розпочнуться дебати кандидатів на посаду президента США Дональда Трампа і Джозефа Байдена. Перший раунд двобою кандидатів пройде на телеканалі CNN і триватиме він 90 хвилин. Уперше в історії виборів теледебати відбудуться ще до національних партійних з'їздів, тобто до офіційного висунення кандидатів. На вимогу Трампа опоненти не матимуть жодних записів, а лише чисті аркуші паперу та ручки. На вимогу Байдена поєдинок відбудеться без аудиторії, яка могла б підбадьорювати своїх лідерів вигуками і аплодисментами. У телестудії будуть присутні лише двоє телеведучих. Крім того, мікрофони вмикатимуться лише коли політики відповідатимуть на свої запитання, аби вони не перебивали одне одного і не вставляли коментарі, як це любить інколи робити Трамп. За повідомленням The Hill, Байден протягом тижня перебуває у заміській резиденції, де з групою радників готується до цих дебатів. Натомість Дональд Трамп начебто відмовився від репетицій та хоче на дебатах продемонструвати контраст зі своїм опонентом. Команда чинного президента США наголошує на темах, які вважає вигідними для президента Байдена. Це інвестиції в інфраструктуру, кліматичні проблеми, міжнародна політика, а також заходи боротьби із міграцією на кордоні. Звісно, обговорять і питання війни в Україні. Експерти наголошують, що головна мета Трампа – показати, що 81-річний Байден втратив пам'ять і гостроту розуму і не здатний очолювати країну ще 4 роки. Ну а Байден, своєю чергою, має довести, що він придатний для цієї ролі. Хоча 78-річний Трамп лише на кілька років молодший за Байдена, його союзники стверджують, що він енергійніший, начебто, і вправніший за чинного президента. Варто зазначити, що в жовтні, ближче до дня виборів, кандидати проведуть іще одні теледебати. 60-ті президентські вибори у США відбудуться у вівторок, 5 листопада 2024 року. В Офісі президента України різко відреагували на інформацію про те, що КНДР відправить інженерні війська на окуповану Донеччину. Радник керівника ОП Михайло Подоляк зазначив, що Північна Корея спокійно вийшла з-під світових санкцій і активно займається військовою співпрацею з Росією. Зараз країна вирішила послати спеціальні інженерні війська для участі у повномасштабній війні проти України, а з боку міжнародних організацій – жодних дій. А нічого. Тиша. Замість відповідної реакції ООН запрошує на миротворчий саміт міністра внутрішніх справ РФ Колокольцева, який перебуває під жорсткими персональними санкціями, щоб обговорити публічно миротворчість і ще раз сказати нейтральним країнам, що нападати на інші суверенітети, убивати масово цивільних – чудово, правильно. Саме це – демонстративне ігнорування прямої участі Північної Кореї у війні на боці РФ і запрошення авторів геноцидної війни на саміти веде до справедливого фіналу – сарказм.
Радник голови Офісу президента також саркастично зауважив, що саме демонстративне ігнорування прямої участі Північної Кореї у війні на боці РФ, а також запрошення російських представників на саміті приведе до точно справедливого фіналу. Ну і, до речі, про інженерні війська, про них повідомляли і південно-корейський телеканал, а також і німецький оглядач «Наудіт». Вони повідомили, що КНДР відправить військові, будівельні та інженерні сили для участі у відновлювальних роботах в окупованій Донецькій області. І начебто мають їх відправити вже в липні цього року. Ці сили нібито повинні допомогти відновити інфраструктуру в Донецьку. Власне, інженерні бригади – це не бойові підрозділи, штурмувати вони позиції не будуть, а ось зводити фортифікації та інше, звісно, що можуть. Тобто, якщо ця інформація підтвердиться, Кім Чен Ін не пішов на відправку бойових підрозділів для потреб російських окупаційних військ, принаймні поки що. Ну і в Пентагоні вже відреагували на ці повідомлення. Речник відомства Патрік Райдер наголосив, що Міністерство оборони США відстежуватиме можливе пересування північно-корейських військ в Росію для їхньої участі у війні в Україні. І за його словами, це точно та річ, за якою варто стежити. Отже, щоб уточнити, ви запитуєте, що я думаю про те, що Росія попросить направити північно-корейські сили на поле бою в Україні? Так, армію Північної Кореї. Я маю на увазі, це точно те, за чим треба стежити. Я думаю, що якби я був командиром військових сил Північної Кореї, я б поставив під сумнів вибір щодо відправлення своїх сил, як гарматне м'ясо, на незаконну війну проти України. Ми бачимо, які втрати мають російські війська. Ми будемо стежити за цим. Ну а тим часом аналітики Інституту вивчення війни вказують, що згідно із повідомленнями північно-корейські збройні сили мають 10 інженерних бригад. Тому журналісти підрахували, що Пхеньян міг би заробляти приблизно 115 мільйонів доларів у невказаній іноземній валюті або саме американських доларів щороку від Росії, якби і справді направили 3 або 4 такі інженерні бригади на тимчасово окуповану територію України. Також аналітики Американського інституту вивчення війни нагадали, що 19 червня російський та північно-корейський диктатори підписали угоду про всеосяжне стратегічне партнерство, хоча Путін пізніше спробував применшити важливість цього договору і можливість служби північно-корейських військових у лавах його окупаційних сил на території України. Росія, схоже, прагне створення коаліції дружніх держав, які мають історично теплі зв'язки з Радянським Союзом, враховуючи Північну Корею та В'єтнам, аби сформувати основу альтернативного світового порядку, зазначили аналітики. Поки вони ще не зустрічали повідомлень, які підтверджують, що північно-корейські військовослужбовці мають намір брати участь у війні в Україні, однак наголошується, що пряма інженерна підтримка КНДР може звільнити бойову міць Росії, саме окупантів, для операцій уздовж лінії фронту та допомоги зусиллям Кремля щодо розширення військової інфраструктури і оборонних укріплень на окупованій частині України. Китай не є нейтральним, а фактично став на бік Росії у цій війні. Таку заяву зробив посол Сполучених Штатів КНР Ніколас Бернс, передає Sky News. Виступаючи у китайському фінансовому хабі в Шанхаї, американський дипломат вказав, що попри свої заяви про нейтралітет, Пекін надає Москві низку технологій, підтримуючи міцні торговельні зв'язки з Росією протягом усієї війни в Україні. Ми вважаємо великою помилкою дозволяти китайським компаніям тисячами відправляти стільки компонентів, технологічних складових, мікропроцесорів і нітроцелюлози в РФ для посилення і зміцнення її оборонної галузі в цій жорстокій війні. Минулого тижня віце-канцлер Німеччини Роберт Габек під час візиту до Китаю знову попередив китайський уряд про економічні наслідки підтримки Росії у війні проти України. А генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг раніше закликав КНР відповісти за підтримку Пекіном російського вторгнення в нашу державу. Водночас Пекін заявив, що НАТО, цитую, слід зайнятися самоаналізом, а не довільними наклепами і нападками на Китай. Перед тим країни
Члени Групи Семи оголосили, що продовжать вживати заходів проти суб'єктів у Китаї та третіх країнах, які матеріально підтримують військову машину Росії у її загарбницькій війні проти України. Ну і, до речі, ми бачимо, що ось ці останні пакети санкцій, які запроваджують наші партнери, то і справді ці санкції торкаються і, зокрема, Китаю, що і цій країні це не подобається, тому вони намагаються всіляко їх обходити і навіть інколи припиняти співпрацю з Росією. Як от, до речі, була інформація, що Банк Китаю тепер не прийматиме платежі в юанях із російських банків, на які Сполучені Штати Америки наклали санкції. Ну а західні санкції не спромоглися підірвати російське виробництво зброї, повідомляє NBC News. Москва навіть спромоглася наростити виробництво артилерійських снарядів, крилатих ракет, балістичних ракет і безпілотників, пише видання із посиланням на звіт Королівського інституту об'єднаних збройних сил. У 2021 році Москва виробляла 56 крилатих ракет Х-101 на рік. Минулого року вироблено вже близько 500 таких крилатих ракет. Якщо бути точнішими, то 460, стверджується в доповіді. Запас балістичних ракет «Іскандер» також різко збільшився. Приблизно вже 180, а раніше було 50 таких ракет. Згідно зі звітом, з початку війни Росія збільшила виробництво і 152-мм артилерійських снарядів у 5,5 рази. Також збільшили снаряди для реактивних систем залпового вогню «Град» у 15 разів, також для ураганів у 6 разів. Ну а крилатих ракет Х-101, що найактивніше використовується проти України, у 7,5 разів. Ракети «Іскандер» більше ніж у 3 рази, повідомляють аналітики, а іранські дрони також зростають у виробництві. Зокрема, кажуть, що у 6,5 рази збільшилося виробництво цих іранських безпілотників. Ну і, до речі, ми про це також писали. Наші колеги робили великий матеріал про виробництво іранських шахедів на території Росії, про те, скільки вони можуть виробляти їх для війни в Україні. Тому як буде змога, переходьте за посиланням на 24-й канал на наш сайт і там ознайомтеся із цим матеріалом. Ну і таким чином, попри ось ці старанні зусилля багатьох державних службовців, підкріплені політичною волею підірвати російське військово-промислове виробництво, у них мало що вийшло і мало що це дало. Ось такий висновок зробили у звіті. Ну і, друзі, ще до однієї новини. Я вам вже сьогодні говорила, що, ймовірно, президент України Володимир Зеленський прибуде до Брюсселю на саміт голів ЄС. І вже особисто Володимир Зеленський це підтвердив. Процитую. Цими днями Україна розпочала фактичні переговори щодо членства в ЄС. Сьогодні я в Брюсселі, щоб взяти участь у засіданні Європейської ради, а також подякувати усім лідерам Європи за єдність і за підтвердження незворотності нашого європейського курсу. Що планує сьогодні зробити Володимир Зеленський? Планує зустрітися із очільниками єС і держав-членів, провести двосторонні переговори, а ще ми підпишемо одразу 3 безпекові угоди, одна з яких із Європейським Союзом загалом. Вона вперше закріпить зобов'язання усіх 27 держав-членів надавати Україні широку підтримку попри будь-які інституційні зміни всередині. Кожен крок заради наближення нашої історичної мети – миру та процвітання у спільному європейському домі, написав Володимир Зеленський.